12 учасників отримуватимуть теоретичні та практичні навички у два етапи. Йдеться про надання допомоги людям у невідкладних станах, згідно наказу Міністерства охорони здоров'я номер 441. Дія рятувальника в зоні прямої та непрямої загрози. Ми розглядаємо наші дії, коли ми знаходимося в зоні прямої загрози, тобто коли нам може щось загрожувати. Власне, в цьому випадку ми можемо надати допомогу лише накласти турнікет на постраждалого і зупинити вогонь на тілі потерпілого. І за можливості, і якщо це можливо, і безпечно, перевести постраждалого в стабільне бокове положення або перемістити його в укриття. Бандажі, тампонада, накладання турнікетів – найпоширеніші способи зупинки кровотечі. Учасники спочатку вчаться надати допомогу собі, потім накладають турнікети один одному. Юлія та Олександр на тренінгу не вперше. Дівчина зупиняє умовну кровотечу на нозі чоловіка. Поранення нижче коліна, тоді будемо накладати турнікет вище коліна. Максимально затягуємо з першого разу, щоб потім менше провертати. В Юлії на це пішло менше 30 секунд. Так, завернули вороток, закрили, заклели, написали час. Добре? Група переходить до вивчення серцево-легеневої реанімації. За легендою, потерпілий знаходиться в зоні непрямої загрози. Манекен, слайди з проєктора, приклад від інструкторки. Я починаю серцево-легеневу реанімацію. Я маю зробити 30 компресій грудної клітки. Я зробила 30 компресій грудної клітки і далі я роблю штучне дихання. У мене потерпілий не падав, можу запрокинути його голову. Ось таким чином я роблю один дих, другий дих. Учасники по черзі тренуються на манекені. Також присутнім розповіли про вміст аптечок, які під час війни бажано постійно мати з собою, говорить Тетяна В'язнікова. Тренінг тривав з 10 до 17. Організували захід представники Центру готовності цивільних від фонду Сергія Притули. Участь в форматі «Фрідонат». Це потрібно для людини. Не важно, у нас війна чи мирне життя. Тобто ця інформація потрібна для кожного громадянина, щоб донести допомогу, допомогу собі чи близьким людям, чи навіть десь в якій він ситуації опинився. Подібні тренінги організовують кілька разів на місяць. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.